Спортивний майданчик у школі номер 12 свою роботу розпочав 2016-го, напередодні нового навчального року. Відремонтувати його стало можливим завдяки перемозі у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». На втілення проєкту тоді отримали 990 тисяч гривень. Збудували майданчик, на якому можна займатися як міні-футболом, баскетболом, волейболом та гандболом. Майданчик є мобільний, на ньому займаються діти не тільки школи, а й мешканці мікрорайону, тому що завдяки цим людям, батькам ми могли його збудувати. У садочку номер 18 «Свято осені». Музична зала осучаснена теж завдяки проєкту «Бюджет громадських ініціатив». Закладу 60 років. Від дня відкриття це приміщення капітально не ремонтувалось. Проєкт подавався як малий. На втілення ініціативи отримали майже 200 тисяч гривень. Робилися нові стіни, можна так сказати, підлога зовсім з нуля робилася. Були зроблені металопластикові вікна і встановлене нове опалення, радіатори опалення. Усі подані проекти мають відповідати основним пріоритетам розвитку міста, визначених стратегією «Вінниця-2020», а саме спрямовані на поліпшення комфорту проживання мешканців, естетичного вигляду, впровадженню сучасних інноваційних проєктів в усі сфери життєдіяльності обласного центру. Громада завдяки своїй активній позиції має можливість реалізувати певні проекти, які покращують довкілля, побут і роблять наше місце ще більш європейським. Цьогоріч на конкурс надійшло 74 роботи. 35 з них комісія визначила такими, що не відповідають положенню. Тож вінничани мали можливість обирати з 39. За підсумками голосування перемогли 6 великих проєктів та 7 малих. Серед них облаштування зон відпочинку, створення центрів дозвілля для дітей та молоді, благоустрій природного джерела питної води, відродження культурних осередків, безкоштовна стерилізація безпритульних тварин. Автори ініціатив долучатимуться до реалізації проєктів. Ольга Солдатенко, Андрій Сулима, ТНВ.